Я понимаю, что вы уже підігали, Валентина Ивановна. Я пробачаюсь, я надам вам слово. Но только давайте депутаты разберутся. Все. До районної ради надійшло звернення від Безніцької Ольги Віталіївни. На даний час вона перебуває у декретній відпустці, продовжує затримання. Вона є директором Центру соціальної реабілітації дітей інвалідів на Одеському районі. Це комунальна установа районної ради. Звернення було такого характеру, що бухгалтер даної установи, даного центру, без відома її підробила електронно-цифровий підпис в Миколаєві, щоб здавати звітність за неї. Дані матеріали вони були направлені до прокуратури відповідно до закону про звернення громадян в 5-денний термін. Там, наскільки відомо, порушено кримінальне провадження. В ході розгляду там ситуація виявилася наступна, що відповідно до затвердженого положення Центру соціальної реабілітації дітей інвалідів від 24 жовтня 2013 року номер 10, пункт 10.2 зазначено, що керівництво центром здійснюється директором, який призначається на посаду, звільняється із займаної посади рішенням районної ради за пропозицією Новодеської райдержадміністрації. Відповідно до наказу управління соціального захисту населення, який відповідно до положення є органом управління даного центру, значить наказ наступного змісту про призначення Бучацької ОВ. Наказую призначити Бучацьку Олену Володимирівну директором комунальної установи Центру соціальної реабілітації дітей інвалідів на Одеському районі 15 жовтня на період відпустки в зв'язку з вагітністю екологами Шаровою Ольги Віталіївни. Вона змінила прізвище в період декретної відпустки, але без зміни. Значить, виходить, наказ підписаний начальником управління Поляров Наталією Дмитрівною. Тобто даний факт також являє, що є порушення, є у нас положення, де чітко зазначено, хто повинен приймати на посаду. Дані матеріали також розглянуті були на постійній комісії. Постійна комісія рекомендувала направити до прокуратури. Матеріали направлені, справи там об'єднані, триває слідство. Проект у вас на руках, якщо є якісь запитання. Шановні депутати, Новоодеським відділенням поліції, це я вичитую, витяг з кримінального провадження, яке надано офіційно, відкрите кримінальне провадження по статті 366, частина 1. Іде досудове розслідування. Даного питання. Будь ласка, у вас є якісь запитання до доповідача? Немає. Є запитання. На одній з комісій Наталії Дмитрівної було заявлено, що на неї був тиск зі сторони бувшого голови районної державної адміністрації. У вас є аудіозапис, який підтвердить ці слова? Ну, на комісії це було, але там було зазначено, що зі сторони райдержадміністрації. Дякую. Там не тиск був, ну, да, тиск був зі сторони адміністрації, тому що Олександр Васильович зупинив, каже, та це що, я ще винуватий в цих діях, ваші, Наталя Петровича? Ну, трошки не так. Ну, хорошо, не будемо виясняти до тонкості, так. Що я хотів би, шановні депутати, до мене вчора,